Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз у такий святковий день для кожного українця, у День Незалежності, будемо з політологом Михайлом Шабановим говорити про важливість цього дня і підбивати навіть деякі підсумки. Пане Михайло, рада вас вітати сьогодні в нашому ефірі. Вітаю. Пам'ятаю минулорічний День Незалежності, коли здавалося, що ми могли до нього і не дожити через повномасштабне вторгнення, а зараз вже другий рік поспіль ми святкуємо фактично такий важливий день для нашої країни в умовах повномасштабного вторгнення. Якщо взагалі говорити про значення 24 серпня, ну всі дуже очікували цю дату. І минулого року було навіть дещо страшно, цього року навіть... Ну, ми знаємо, чого очікувати від агресора. Так. Ну, завжди агресор залишає якийсь момент, як то кажуть, невідомому стратегічному сенсі, на жаль. Але можна сказати, що дійсно 24 серпня – це не просто День Незалежності. Ми вже відчуваємо, безумовно, масштабний крок до перезавантаження української політичної нації. Перш за все, у різних напрямках. Ну, і перш за все, це єднання навколо основних символів, навколо основних стратегічних ідей. І навіть якщо така загальна доктрина національного, скажімо так, розвитку, вона ще не повністю прописана, але ми відчуваємо ті основні меседжі і ті основні, скажімо так, ідеологеми, навколо яких ми об'єднані. Незважаючи, знову ж таки, на регіональні особливості, і наш ворог вже ніколи не зможе, власне, на цих регіональних особливостях, скажімо так, закцентувати, бо це вже фактично неможливо. А так, тому що якщо говорити про самоідентичність, то в принципі ми всі там кажемо, з яких ми областей тощо, але кожен з нас знає, що ми українці, так. І чомусь тільки повномасштабне вторгнення все ж таки вплинуло на цю самоідентичність. Вам так не здається? Ну, безумовно, вплинула, але процеси щодо зміни певних ідентифікаційних моментів, вони йшли вже досить давно. Тобто, ще з помаранчевої революції, через революцію гідності, через перші, скажімо так, кроки боротьби з агресором у 14-15 році. І зараз ми відчуваємо певний пік ідентифікації, перш за все, знову ж таки, навіть у тих українців, які свого часу, ну, скажімо так, йшли та виступали з певними меседжами, які не дуже так вкладаються у загальну таку ідентифікаційну модель. І навіть вони змінюють на сьогоднішній день. І багато з тих політиків, які належали свого часу, навіть дуже таких, скажімо так, неоднозначних політичних сил, ми бачимо, що вони активно змінюють свою позицію. Ось і вже... Абсолютно такі національні меседжі звучать з їх вуст. Це дуже так, знаєте, радує, як то кажуть. Я пам'ятаю, навіть коли говорили про вибори там у 14-му році і навіть раніше, багато політологів, ваших колег, знаєте, фактично ділили схід та захід, хто за кого буде голосувати, там кандидат мав бути більш проукраїнським, якихось там в інших регіонах більш голосували за кандидата, не можу сказати, що проросійського, але більш такого, знаєте, нейтрального все ж таки. І зараз здається, що ця доктрина трошки має змінитися, так? Більш того, так звана нейтральність, вона вже абсолютно недопустима, бо більшість українського народу не сприймає, абсолютно більшість українського народу, нації не сприймає цю нейтральність і вважає цю нейтральність, ну, скоріш такою, знаєте, якщо не ворожою, а дуже часто саме ворожою, то щонайменш шкідливою для загальнонаціонального культурного, скажімо так, пласту існування на сьогоднішній день. Тому можна сказати, що дійсно ця ідентифікація, вона сприяла, ну, скажімо так, інституціоналізації української політичної нації. Незважаючи там на етнічну приналежність, ми бачимо, що на фронтах воюють українці з різною етнічною приналежністю, грузинською, болгарською, ось єврейською, але всі ми є українцями, всі ми є однією політичною нацією. Це дуже важливо насправді, і це здобуток за 32 роки нашого шляху незалежного. Це такий величезний насправді здобуток, чого не мають, ну, наразі, якщо ми поглянемо на так званий пострадянський простір, я не дуже люблю цей термін, але він існує, ми побачимо, що в багатьох країнах цього пострадянського простору не існує політична нація. У нашого ворога політичної нації не існує, є населення, яке, ну, як ми бачимо, як сприймає, як то кажуть, ті чи інші диктаторські випади. Тому є чим, як то кажуть, пишатися і є до чого в
той самий час, як то кажуть, ти також. Нам постійно казали, особливо до повномасштабного вторгнення, ми чули це і від міжнародних партнерів, про це говорили всередині країни, що ну, Україна – молода держава, ну, нібито вона ще може помилятися, вона ще може обирати свій економічний, політичний шлях, ну і шлях з приводу євроінтеграції також, знаєте, нам… Здавалося б, робили деякі поступки, тому що ну, молода держава, як підліток, тому вона може йти і до Європейського Союзу, як це зробили студенти тоді на Майдані Незалежності, коли фактично після чого і почалася Революція Гідності. І знаєте, зараз здається, що за ці декілька років саме повномасштабного вторгнення ми стали якоюсь такою більш дорослою нацією, чи що зараз нам не будуть вже, знаєте, прощати якісь такі речі. Ну, і ніхто не буде махати рукою і казати, ну це ж молода держава, що від неї чекати? Ну, справді, наша молода держава пройшла вже досить такий динамічний шлях цього саме процесу державотворення. І кожного року недарма ми відмічаємо відповідне свято, скажімо так, української державності. Ось. Тобто наша державність, вона давня. Вона, ну, якщо, якщо у віки поглянути, то це Київська Русь, Україна. І це, безумовно, багато віхи Гетьманщина і Українська Народна Республіка, і боротьба українського народу з радянськими поневолювачами. Тому в нас давній шлях. Але з іншого боку, шлях з 91-го року, він дійсно в 32 роки не такий великий, з одного боку. Але з іншого боку, давайте поглянемо. Щонайменше дві потужні революції, якщо поглянути більш глибше, і революція на граніті 90-х, яка заклала основу, в тому числі, студентського мітингувального спротиву. Ось, це протистояння. Тобто, майже за 9 років ми зробили багато, насправді, для усвідомлення себе як єдиної нації, яка як повинна повернути свої території, не втратити, а тим більше, як то кажуть, закріпити свої позиції. Ось. І ці моменти, вони роблять нас у сенсі історичному, у сенсі політичному старшими, насправді. Тому казати на сьогоднішній день, що наша держава є такою державою молодою, це так. Але з іншого боку, тут є певні все ж таки коректування до цього. Щонайменше за ці більш ніж 9 років була відновлена майже з нуля армія. Так. І наші Збройні Сили України, ми пам'ятаємо, що було у 2014 році. І чого ми досягли, в принципі, зараз, якщо говорити саме про наших військових, це і жінки, і чоловіки, і, в принципі, ну, мені здається, мало яких держав за 9 років у наш час могли зробити теж саме. Ми розуміємо, що все ж таки вплинув на нас ворог дуже серйозно, але це можна ж також назвати так моментом державотворення саме. Безумовно, армія є одним з основних, якщо не одним з фундаментальних, як то кажуть, інститутів будь-якої держави. І дійсно, якщо ми будемо порівнювати з 13-м, більше 14-м роками, то тут є чим пишатися, безумовно, але основний, як то кажуть, кістяк, стрижень української армії, він зародився досить давно. Тобто наш командувальний склад, ось патріоти, які з Майдану пішли фактично обороняти нашу країну, створювати добровольчі батальйони, все це відбувалося на наших очах. І насправді ми можемо певним чином, як то кажуть, пишатися, що за ці роки сформувалося ну, потужний кістяк української армії, але в той самий час і потужний кістяк нашого силового блоку, який представлений і армією, і Службою безпеки України, і багатьма структурами, які посилили свій вплив. Угу. В тому числі під цим зовнішнім натиском, який постійний, який не спадає, тільки певним чином збільшується. Можна почути взагалі, знаєте, такі думки з приводу того, що ну ось українці цього би терпіти не стали. Якщо говорити про якусь владу в інших державах, що ну українцям дуже легко, тому що вони там зібралися гуртом і скинули там президента, міністра, ну будь-кого. А чому це сталося, ось на вашу думку, якщо говорити саме про історичний контекст? Чомусь нібито українці, яких ще з пострадянських, до речі, держав називали це, ну, знаєте, моя хата з краю, нам нічого не треба, але в який раз Україна
вона постійно доводить і всьому світу, і самим собі, що вони, в принципі, не готові стояти осторонь. І моя хата з краю – це те, що було нав'язано Радянським Союзом, ну це вже давно не працює. Як це формувалося, на вашу думку? Ну, перш за все, весь радянський період нам дійсно нав'язувався цей меседж. Так. Тобто такий абсолютно клубочний, скажімо так, меседж про українці, які нічого, окрім, як то кажуть, власної оселі, нібито не бачать. Да. Але радянська влада цим замилювала досить такий значний пласт української боротьби. І за часів Гетьманщини, і за часів царату. Ось, тобто ці моменти, вони просто затьмарювалися якимось такими зовнішніми, клубочно-шароварними аспектами, які насправді, вони, так, вони відповідають частині української культури, але українська культура набагато багатша. Це культура революціонерів, насправді, яка і, ну, певним чином викарбувалася за роки, насправді. Тому українська культура є революційною. І ми з вами є тією нацією, яка свого часу подарувала світу феномен українського січового козацтва. До речі, першої такої ось республіки, яка боронила український народ. Тому з таким історичним бекграундом казати про те, що українець є якимось абсолютним індивідуалістом, йому байдуже на державні справи, це є зовсім невірно і навіть шкідливо, насправді. Це є меседж в більшому ступені, який нав'язується в тому числі радянсько-російською, свого часу більшовицькою, а нині путінською пропагандою, насправді. Ну, пропаганда все одно зіграла дуже велику роль і про меншу вартість не один раз про все це казали. І дійсно, чомусь, на жаль, тільки повномасштабне вторгнення все це показало. Тому що якщо там з 14-го року суспільство у якомусь сенсі було розділено, хтось підтримував, хтось казав, ну, все не так однозначно, ми маємо визнати, що таке також було на території нашої держави, але чомусь ось саме повномасштабне вторгнення про цю меншу вартість, ну, зараз кажуть взагалі, ну, знаєте, і з будь-яких соціальних мереж, і в принципі ти так дивишся, а дійсно в нас багато і митців, які відомі за кордоном, в нас багато співаків, які навіть краще у декілька разів, і не тільки співаків, за росіян, але ж чомусь так все це працювало. Тобто можна сказати, що пропаганда в принципі серйозно вплинула на кожного з нас? Не тільки пропаганда, але й класичний такий центральний імперський меседж, бо ми знаємо, що будь-яка імперія у всі часи вона стягувала кращих людей, скажімо так, з покорених народів, вона намагалася їх привласнити, здобутки їх привласнити, ну, як свого часу Ілля Репін, наприклад, великий український митець, перш за все. Ось, ми боремось, насправді, не тільки з пропагандою, але й ми боремось з багатостолітньою імперською позицією, стратегією, яку нав'язувала Росія. І ця стратегія, вона є стратегією, ну, скажімо так, менш вартості, не тільки з приводу українців, але багатьох народів. Ми бачимо, як, наприклад, до Грузії їдуть так звані російські туристи, які до грузинської нації, знову ж таки, відносяться з певною такою, знаєте, зверхністю, так. Ось, яку вони навіть не приховують. Тобто ця імперськість, вона властива для росіян багато століть. Угу. Навіть їх так звана опозиція, вона також має, як ми бачимо, абсолютно імперські дуже часто позиції. Так. Навіть вершина, скажімо так, ну, називаємо так, вершина їх опозиційного руху, Навальний, він навіть цього не приховує. Не приховує, ну, позиції про щодо... Про бутерброд ми пам'ятаємо, так, про всі, Крим, так. І про інші моменти. Тобто це дуже показово. Це елемент ментальності російського, так званого російського народу. Угу. Але якщо, як такий, він насправді не існує, тому що є абсолютно таким, абсолютно мозаїчним утворенням. Пане Михайло, хотілося з вами ще підбити деякі підсумки, але підсумки за один рік. Це 24 серпня 2022 року і ось 24 серпня цього року. За цей рік, що змінилося в нашій державі, на вашу думку, якщо говорити і про політику, про воєнних ми з вами трошки поговорили, але все ж таки хотілося б почути вашу, знаєте, таку узагальнену думку, до чого ми йшли в минулому році, про що нам казали, і ось зараз. Станом на сьогодні? Ну, по-перше, це масштабна деокупація все ж таки території. Давайте пригадаємо деокупацію нашого обласного міста Херсону. Ось,
безумовний здобуток. Так, ми можемо сказати, що в нас були величезні сподівання майже весь рік на контрнаступ, і він відбувається, до речі, можливо, не так, як би нам хотілося, але з величезною, на жаль, кров'ю наших солдатів, наших воїнів, це відбувається. Насправді, ось, наприклад, рубежі, знову ж таки, роботи на його деокупація. Ось, тобто ми просуваємось. Ну і крім того, дійсно, окрім військових здобутків, які безумовно вони є, на сьогоднішній день ми бачимо, ну, по-перше, зміну відношення, точніше, до нас, з боку наших партнерів. Наприклад, прем'єр-міністерка Італії, яка абсолютно чесно визнала, що вони, тобто західний світ, колективний захід, помилялися, коли відповідно реагували 2014 року на окупацію Криму. Вони повинні були в інший спосіб зреагувати, більш жорстко, тоді б, можливо, не було б подальших, скажімо так, дій. Тобто це визнання з уст пані Мелоні є абсолютною такою, знаєте, правдою, яку потребує світ наразі. Тобто це абсолютна щирість, якою ми можемо на сьогоднішній день певним чином навіть пишатися, захоплюватися, тому що західний світ нарешті за цей рік визнав свої, або почав так масштабно визнавати свої прогалини у власній дипломатичній риториці і діях. Ось, ну і крім того, дійсно, ми можемо з вами визнати, що по всьому світу за цей рік активно досить себе поводить наша діаспора. Ось наші українці, вони не тільки, як то кажуть, монтуються у економічні системи західних держав, але вони продовжують активно підтримувати Україну, хтось збирати кошти, хтось, відповідно, здійснювати там благодійні концерти. Тобто ця традиція, вона міцніє. Насправді, вона дуже допомагає нам сьогодні в Україні. Так, і дійсно, і ми відчуваємо цю підтримку, але, як завжди, хотілося б трошки більше, і про підтримку міжнародних партнерів хотілося б з вами поговорити трошки окремо все ж таки, тому що там, знаєте, більш детально хочеться пройтись по деяким моментам, але я дякую сьогодні вам, що ви знайшли час, пане Михайле, і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаємо нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі був політолог Михайло Шабанов, а я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще раз вітаємо вас разом з гостем з Днем Незалежності України. Це важливе свято для кожного з нас. І я сподіваюся і бажаю всім нам, що наступного року ми вже будемо святкувати з вами це свято на Майдані Незалежності у вільній, недалимій